Джанан Чошкун під час сніданку дивиться, чи не побільшає в неї роботи. 30-річна репортерка Джумхурієт з судів останніми роками повідомляє про процеси над колегами. Тут я переглядаю, чи не були заарештовані знову мої колеги. Якщо поліція не прийшла до мене до 5-ї ранку, значить вона увірвалася до когось іншого. Жінка зберегла почуття гумору. Інакше її робота була б нестерпною, зізнається Чошкун. Адже її робоче місце там, де закінчується свобода преси – в палаці правосуддя у Стамбулі. Щодня мені здається, що ця будівля – величезний монстр, який чекає на мене зі своїм потворним обличчям, коли я увійду всередину. Зйомка на камеру в суді заборонена, тож ми продовжуємо приховано знімати на смартфон. Сьогодні знову слухають справу щодо її колег з щоденного видання «Джумхурієт». Їх обвинувачують у розголошенні державної таємниці. Окрім Чошкун, тут лише кілька журналістів. Судові процеси проти працівників ЗМІ стали сумною рутиною в Туреччині. Іноді суд перешкоджає і їхній діяльності. Вони кажуть, в залі немає місця для преси. Для таких важливих процесів завжди обирають найменші кімнати. Максимум у них можуть міститися 20 людей. Якось мені довелося висвітлювати судовий процес і паралельно бігати до іншої кімнати, де судили мене. Тоді журналістку визнали невинною у перешкоджанні судовому процесу. Коли журналісти або адвокати, як на цьому відео, протестують проти робочих умов у палаці правосуддя, їх виганяють із зали засідань. Юристи також безсилі проти репресій в країні, каже Чошкун. Наразі 150 журналістів сидять за ґратами в Туреччині. Такі дані правозахисних організацій. На вулиці поліція знімає на відео журналістів під час роботи. Чошкун знає, що одного дня і вона може потрапити за ґрати. Нині троє її колег у в'язниці. Проти редакції відкрито десятки судових справ.